Подружжя Оксана та Сергій – села Личково Дніпропетровської області. До 2009 року були звичайною родиною, ростили двох рідних дітей. Згодом прийняли рішення стати прийомною, а з 2021-го – патронатною. Це значить, в сім'ї тимчасово дають прихисток дітям, які опинилися в скрутних обставинах. В нашій сім'ї виховується на даний момент під патронатом п'ятеро діток. Всього через нашу родину прийшло 15 дітей. Це були різні дітки, різновікові, були і малючки. Наша сім'я і інші подібні нашій, вони дозволяють дитині перестрибнути інтернатні заклади, лікарні. Чоловік Оксани Сергій розповідає, не одразу погодився на такий відповідальний крок. Це була мрія моєї дружини, вона мріяла ще з самого дитинства дати любов, опіку дитині. Мене донька і умовляла, і жінка. Це було не просто рішення. Забезпечення дітей базовими речами – не проблема, розповідає подружжя. Для малечі все є коштом держави. На власному досвіді ж впевнилися, в родині діти розвиваються швидше, легше, вони емоційно стабільні. Не ростуть нарциси, як кажуть. Вони сплочені в колективі, якось ходять в один клас там і так далі. Вони розвиваються, грають. Подібних родин у Дніпропетровській області близько 30. Цього недостатньо, наголошують фахівці. Тож у регіоні запустили новий проєкт. Його мета – активізувати створення патронатів. Дуже важливо, щоб в кожній громаді був хоча б один патронат. На сьогодні в нас 86 громад є і є тільки 27 патронатних сімей. А значить, в більшості немає патронатних сімей і в них виникає проблема, куди тимчасово влаштувати дитину, якщо раптом виникнули проблеми в сім'ї. За словами фахівців, найскладніше знайти того, хто би захотів і не боявся стати патронатним вихователем. Так, патронат існує в Україні з 2009 року, законодавство з 2017, але для деяких людей це все ще новина, а нам властиво боятися чогось нового. Друге, це про те, де саме знайти, або яким чином замотивувати, щоб людина, яка це почула, захотіла стати кандидатом і створити сім'ю патронатного вихователя. Ініціатори проєкту – міжнародна благодійна організація. Підтримку отримали від Дитячого фонду ООН. У Дніпрі організували зустріч представників громад і патронатних родин. Говорили про переваги та можливості влаштування дітей у родину. Патронат є такою послугою тимчасовою, щоб діти потрапляли знову ж сім'ї в сім'ю і в ідеалі, щоб потім повернулися в свою біологічну сім'ю. Проєкт під назвою «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» діятиме півтора року. Патронатним сім'ям допомагатимуть. Спеціальні тренери навчатимуть батьків. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».